Василь Бунько – постійний відвідувач фестивалю. Каже, його тішить, що з кожним роком до заходу долучають все більше дітей. Дуже приємно те, що багато дітей в ці дні. Відроджуються наші давні традиції і думаю, що це дуже кожного повинно тішити. За словами відвідувачки фестивалю Наталії Махлинець, такі заходи бережуть українські традиції. Ми ходимо перш за все до церкви, до новонародженого Ісуса, а все решта це вже так як побічний ефект. Діти дуже люблять цю зірку, заради цієї зірки вони приходять сюди. За словами отця Йосафата Хаймика, цьогоріч для франківців заколядують колективи з Румунії, Польщі, Канади, а також вперше в Івано-Франківську виступатиме дитячий колектив з Іспанії. Вони заспівають 10 січня. Там вже від 12 століття існує Бенедиктинський монастир, який, між іншим, також має хорову школу для дітей. Для дітей чи з малозабезпечених сімей, чи для дітей з таких з особливими, скажімо, даруваннями від Бога. І вони провадять цю школу і, зокрема, наскільки я знаю з історії, провадять оцей старовинний, так званий готичний стиль співу, дуже питомий для древньої Римо-католицької церкви. Ну, побачимо, чи вони це привезуть. Знаю, що також вивчають українську коляду. Міський голова Руслан Марцінків розповідає, що цього року запроваджують нову традицію – загальноміську ходу з різдвяними зірками. За його словами, їх планують понад 400. Особливість цього року, що коляда буде відбуватися і в храмі, і три дня поспіль, 9, 10, 11, будуть відбуватися на Вічовому Майдані. Можливо, не всі зможуть в храм попасти, ви бачите, така кількість людей, але зможуть прийти на Вічовий Майдан. Ну і зрештою, цей фестиваль насправді об'єднує, він робить таку візитівку нашому місту і нашому краю. Гала-концерт фестивалю відбудеться у неділю 12 січня з 16 до 18 години. Усі колективи-учасники заколядують у церкві Царя Христа. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.